Чи можливе таке одна фотографія на все життя? І чого вартий один знімок замість 100? Один знімок, який може проілюструвати цілий рік життя або підсумки 50 років життя. Знакова фотографія. Як автофокусні об'єктиви убили ринок фотографії та що з цим робити? Що таке швидка угода з клієнтом і чим вона небезпечна? Починається набір до фотошколи онлайн. Навчання відбувається двічі на тиждень в програмі Telegram, 1,5 години, але часто затримуємося, бо багато цікавого. Навчіться фотографувати з нуля або поповніть свою базу знань. Перші кілька місць заповнені, чекаю ще кількох бажаючих. Координати для зв'язку під випуском, для зацікавлених надішлю програму, пишіть. Друзі, радий вам! Неодноразово глядачі каналу вказували, що неавтофокусні об'єктиви втратили актуальність для комерційної фотозйомки. Об'єктиви в продажу є, прецікаві, прекрасні, їх достатньо, а от комерцію на них не пофотографуєш. Але життєвий досвід нагадує, що за часів неавтофокусних об'єктивів фотографи заробляли більше. Дозволяли собі гарний відпочинок, купували авто, знайома придбала квартиру на Печерську. А з розповсюдженням доступних автофокусних об'єктивів заробітки фотографів все меншили. Що ж сталося насправді? Про сучасні умови нашої роботи гарно розповів Віктор Дмитренко. Він багато фотографував на мануальні об'єктиви. У нього були Геліос і ще кілька портретників з металу і скла. Зйомки йшли чудово, творчі скіли зростали. Але при цьому, як справедливо зауважує наш колега, він на зйомках качав зап'ясток. І через 2 години роботи приходив додому вичавлений як лимон. Тому Віктор, цитую, не радить мануалку для тих, хто хоче заробляти, а радить для любительської зйомки, відпочинку та релаксації. Дякую Віктору, розберемо ситуацію. Фотограф приходить на знімальний майданчик. У нього не репортажка, а портретна фотосесія. Він приносить з собою сучасний автофокусний об'єктив. Легенько натискає спуск і апарат фокусується сам. За годину фотографування робиться 300, 400, 500 знімків. Палець не втомився, так? Або до фотографа звернулися по портрет. Він бере мануального об'єктива, яким вже не зробити 500 знімків на годину, і робить 20 знімків, з яких обирає 5 найкращих. І 1 чи 2, або навіть 3 доопрацьовує так, щоб це був фотопортрет іще, хоч на стіну вішай, хоч в журнал подавай. Теж усе правильно. Звідси запитання, а чи обов'язково робити 300, 400, 500 знімків на годину там, де йдеться про постановочну фотографію? Скажу як клієнт. Особисто я і моя родина замовляли постановочні фотосесії. Знімків купа, на який саме дивитися не знаєш. А викинути шкода? Типа це ж пам'ять. Роздрукувати цілу папку – це безумство. Лежить десь на флешці. Здохне флешка, здохне папка з фотосесією. Знецінена фотографія. Ви зрозуміли мене? Мова вже не про те, автофокусний ваш об'єктив чи мануальний, а про мету фотосесії, мету фотографії. Бо з сучасною метою постановочної фотографії щось зовсім не так. Що саме?
Давайте спробуємо дослідити, як сталося так, що професійні мануальні об'єктиви випали з багатьох сегментів комерційної фотографічної зйомки. Кажуть, що крапля виїдає камінь. Якось сталося, що розповсюдження дешевих автофокусних об'єктивів співпало з демпінгом на ринку фотопослуг у вигляді інтернет-оголошень на кшалт. Година фотографування коштує 600 гривень, віддаю 60 фотографій. Потім хтось наступний розміщував таке оголошення. Година фотозйомки коштує 500 гривень, віддаю вже 100 фотографій. Наступне оголошення. Пофотографую вашу родину за 300 гривень, віддам аж 200 знімків. Автофокусні об'єктиви дозволили зеленим новачкам пробиватися ліктями на ринок послуг. 200 знімків на годину, 300 знімків на годину. Іде. Фотографує за 300 гривень, віддає. І клієнт риється у цих зразках фотофіксації, як курка в купі навозу. Сталося повне знецінення професії, причому масово. Всі поблажливо спершу усміхалися. Та нехай новачки побавляться. Побавилися, злили ринок. Ринок звик, що фотографу, а через кілька років і оператору відео можна запропонувати меншу ціну, ніж коштують його робота і знос обладнання. Річ не в смартфонах, про які зараз часто згадують, бо по фотографію зверталися до фотографів з фотоапаратами. І от на ринку склалися такі умови, що вже не фотографи почали демпінгувати, а люто занижували ціни деякі клієнти. Покупець почав пробивати ринок. Так робила одна знайома, сходу пробуючи фотографів зі свого списку на пробій, бо раптом в когось обставини. А пофотографуєш тоді-то. І називала 500 гривень за 2 години. Ну, щодо хижих клієнтів та їхніх спроб пробити фотографа на слабо чи на обставину, цитую одного аналітика. Всі ці швидкі угоди – не що інше, ніж просто кидалово. В бізнесі саме поняття швидкої угоди – це перевірка на лоха. Той, хто погоджується на швидку угоду, запам'ятайте ці слова, швидку угоду, на перші запропоновані умови договору, той повний лох. І його можна дурити на гроші скільки завгодно. Це слова аналітика міжнародного рівня. Висловлюючи з терміном сучасної ринкової економіки, фотографи, а через кілька років оператори відео, демпінгуючи, самі себе поставили у невигідну позицію. І в цій позі їх знайшло суспільство і скористалося у повне своє задоволення. То хто ж кому винен, що так сталося? До успішних фотографів не підходять з запитанням «Скільки фоточок отдасте за 1 годину?» Фотограф, який ставиться до себе з повагою, каже сам «Віддаю вам 10 знімків, або 5, або 1». Так? Ні? Так? Гаразд. Чи є сьогодні фотографи, здатні віддати клієнту не фотосесію, інтернет-магазини, не годину зйомки, що це за дурна формула, а кілька чи навіть 1 знімок? Зате таку одну фотографію, щоб на все життя. Є такі фотографи. Давайте подивимося на таких фотографів просто в мережі Facebook. Пропоную разом подивитися на роботи сучасних українських фотографів, фотохудожників. Їхні портфоліо доступні в інтернеті, в соціальних мережах. Я не коментуватиму
їхні фотокартини? Подивіться самі. Погляньте уважно і спробуйте відповісти самі собі чесно на запитання. Чи можна від цих колег вимагати побільше фоточок, або хай прийде пофоткає? Чи взагалі доцільно з ними при розмові про портретну фотосесію цікавитися, а скільки фоточок? Чи а дешевше? Ніби там за рогом десь стоїть черга митців, які вам даром з наваром, з караваєм зустрінуть, рушниками встелять. Ідіть, шановні клієнти, пошукайте, зичу успіху і довгого шляху. Друзі, дивимося уважно, мотаємо на вус. Перший – це український київський фотограф Дмитро Толоконов, який чудово відчуває, бачить світло, прекрасно працює з моделями. Просто мовчки дивимося і насолоджуємося. Мушу доповісти, що Дмитро часто і, як бачите, гарно використовує не автофокусні мануальні об'єктиви, а які саме та якого виробника, вибачте, не скажу. Наступний художник Володимир Поліщук. Я звернув на нього увагу, коли побачив у Фейсбуці знімки бездоганні. Він ніколи не розміщує серії фотографій, це йому абсолютно не потрібно. Він завжди показує фотокартину, але фотокартину досконало. В нього навіть на Фейсбуці це видно, будь ласка, яку світлину не візьміть, йдеться про пейзажі, чи йдеться про портрети. Прекрасно, чудово. Давайте зайдемо, прекрасна робота зі світлом на природі. Давайте зайдемо до нього на сайт Володимира Поліщука.
От, почнемо із портретів. Вибачте, порушу свою мовчанку. Нагадує кадр з кінострічки. Чудово. Життєвий. Дякую. Дякую пану Володимиру Поліщуку. Прекрасні в нього роботи. Чудовий натхненний митець. Браво! Наступний прицікавий автор, якого я теж знайшов в соцмережах, у Фейсбуці, це одесит Дмитро Баєв. І був зачарований тими світлинами, портретами, які він робить. Це, можна сказати, явище. Мати один такий портрет, повісити собі на стіну за собою, і це портрет на все життя. Тільки бажано, щоб автор не забував залишати свій підпис на цьому портреті. Бо такі світлини впізнавані. Давайте подивимося у нього на сайті. На хвилину знову порушу мовчання. Це чудовий приклад роботи з фоном, продуманої роботи з об'єктивом, світлом, моделлю та фоном. Ось вам значення кольорів на фотографії. Що таке кольоровий акцент?
Друзі мої, ще раз хочу назвати імена тих чудових фотохудожників, роботи яких ми щойно дивилися і вчилися, дивлячись на них, і насолоджувалися. Дмитро Толоконов, Володимир Поліщук і Дмитро Баєв, Україна. Як бачите, для того, щоб фотограф не працював у режимі фото-відеореєстратора, аби фотограф проявляв себе як митець, а його роботи відповідно цінувалися, не обов'язково мати автофокусний об'єктив. Не обов'язково занижувати ціну і демпінгувати проти себе самого і проти друзів, колег. Не обов'язково руйнувати власний ринок, а достатньо просто вчитися, вдосконалюватися і поважати себе. Ось кабінетний фотограф. Як вважаєте, кабінетний фотограф віддавав знімки серіями? Ну там 10, 30, 300 штук за годину роботи. От і мені здається, що йому платили за одну фотографію. Нам всім варто відроджувати моду, принаймні розуміння моди часів кабінетної фотографії. Як зробила, наприклад, Мія Коліс, про яку йшлося в одному з випусків. Вона викупила оренду старезної фотостудії в Канійських трущобах і робила один гарний знімок для клієнтів, які приходили до неї з усієї Африки. Час відроджувати попит на один знімок за фотосесію. Але це має бути гарний, продуманий знімок. Колеги, я серйозно.